Ви дивитесь канал Європейської столиці. Це програма «Київ Лайв». Мене звуть Анна Валевська. Добрий вечір. Ми, як завжди, говоримо про все найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні, зокрема, про таке. Сесійний тиждень Верховної Ради. На що спромоглися депутати? Міністр закордонних справ Польщі висловив надію, що конфлікт через поправки до закону про інститут нацпам'яті з Україною буде врегульовано. Ілон Маск пише історію. 6 лютого американський підприємець запустив у космос найпотужнішу ракету-носій у світі. Традиційно починаємо з випуску новин. Ліля Гулей вже в цій студії готова нам розповісти про все, що відбувається в столиці та в Україні. Лілю, добрий вечір. Що цікавого? Вітаю, Аню. На жаль, сьогодні про вбивство. Попри те, що субота і зовсім не хочеться поганих новин, але мусимо розповідати, адже сталося це все просто на зупинці громадського транспорту. Ну, але з хорошого те, що вбивцю таки затримали. Чекаємо деталей. Так, просто зараз. Отже, це СТН. Добрий вечір. Зловмисника, який вбив чоловіка на зупинці біля метро Чернігівська, затримали. Дорогою до місця виклику охоронці порядку утримали орієнтування. Очевидці розповіли, що невідомий, який наніс ножове поранення, попрямував у сторону автостанції. На вулиці Мурманській екіпаж патрульних затримав підозрілого. Під час перевірки у нього виявили той самий ніж, і чоловік зізнався у скоєному. Нагадаю, інцидент стався вранці на зупинці біля станції метро Чернігівська. За інформацією поліції Києва, під час очікування маршрутки між двома чоловіками виникла суперечка. Той, кого не пропустили без черги, пішов до магазину поблизу, купив кухонного ножа, повернувся на місце та наніс декілька ударів своєму опоненту. Зараз із затриманим проводять слідчі дії. До подій на передовій дещо ослабла напруга вздовж лінії зіткнення. Від початку доби відбувся лише один обстріл позиції українських захисників, хоча і тривалий. На Луганському напрямку окупанти мінометами 82-го калібру та гранатометами різних видів понад годину вели вогонь по оборонцях Луганського. Втрат немає. Минулої ж доби, нагадаю, зафіксували більше десятка ворожих обстрілів. Поранень зазнав один український захисник. На Голосіївському проспекті під асфальт провалилася газель-хлібовозка. Пошкоджений водогін. Без води залишились десятки будинків. Машину згодом витягли за допомогою крана. А ось наслідки прориву досі ліквідовують. І так само через аварію тепломережі просів добрий шматок дорожнього покриття, нещодавно капітально відремонтованого. Це сталося на вулиці Михайла Бойчука. Бригада робітників «Київенерго» нині ремонтує прорив, і для цього довелося розрити дорогу. Цю ділянку на вулиці Бойчука капітально відремонтували лише торік. Враховуючи зношеність інженерних мереж в столиці, дорожники завжди інформують перед початком ремонтних робіт і «Київенерго», і «Київводоканал» та «Київгаз», і просять обстежити балансові комунікації. Утім, аварії все одно трапляються. І щодо ремонтів доріг у столиці, до кінця цього року мають завершити реконструкцію транспортного вузла на перетині проспекту Перемоги з вулицею Щербаківського. Про це повідомив заступник голови КМДА Дмитро Давтян. За його словами, цьогоріч також завершать реконструкцію проспекту Миколи Бажана, капремонти на вулиці Олени Теліги від проспекту вулиці Степана Бандери до вулиці Довженка, набережному шосе на ділянці від Поштової площі до мосту метро, а також на вулиці Володимирській. 3 дні без газу. Мешканці будинків на бульварі Вацлава Гавела 25 та 27А. Люди кажуть, газовики про відімкнення не попереджали і його причини невідомі. Зверталися і на міські гарячі лінії, і безпосередньо до Київгазу. Утім, відповіді щоразу інші. То аварія, то планові ремонтні роботи. Коли відновлять газопостачання, теж з'ясувати не вдається. При цьому у людей немає також гарячої води. Їм запломбували газові колонки, пояснивши, що не вистачає документів. Да, мы въехали, эта колонка стояла. То есть мы ни сном, ни духом об этих документах. У нас были проверки, нам приходили, ставили счетчик. Никогда, ни разу газовщики не сказали, девушка, у вас неправильно стоит колонка. Сделайте что-то с этим, у вас будут сложности. Вот у меня есть документ с прошлым году, от апреля 2017 года, техническая проверка, все в порядке. Наші журналісти вже з'ясовують причини такої поведінки газовиків. СТН відправила офіційний запит до Київгазу. А ось що робити мешканцям у таких проблемних ситуаціях і чому вони взагалі виникають, про це в СТН о 21-й годині.
Наступного тижня комунальні служби почнуть демонтувати алкомафи на Троєщині. Як повідомив виконувач обов'язків керівника Київблагоустрою Андрій Андрієв, підставою для демонтажу наливайок є рішення департаменту міського благоустрою КМДА. Знесенню підлягають алкомафи на вулицях Закревського, Онореди Бальзака, Маяковського та Марини Цвітаєвої. Юні власники квадрокоптерів змагалися у Палаці дітей та юнацтва. До участі запросили всіх, хто мав літальні апарати з двигуном постійного струму. Виборювали перемогу у двох вікових категоріях – молодша 8-11 років та старша 11-18. Змагалися моделі квадрокоптерів двох класів, які придбані, фабричні, так і зібрані власноруч. Мені батьки подарували коптер, на якому я, собственно, учився літати, і з цього почалося. Все моє кар'єрство квадрокоптерів. Тоді він зламався, нога відпала. Тоді моя тітя подарила мені Черсон. Тут все для діток зроблено, то тут дуже проста маленька траса, потрібно буде пролетіти 3 круги на час. И трасса достаточно простая. Когда мы проводим большие взрослые гонки, то там трассы размером с футбольный стадион, там уже немножко посерьезнее и техника, и уровень. Більше про ці захопливі змагання розкажемо у випуску СТН о 21-й годині. І це всі події суботнього дня у стислому огляді. Повна картина традиційно в СТН о 21-й годині. А далі політичні підсумки подій тижня з Анною Валевською. Програма «Київ Лайв». Будь ласка, Аня. Лілю, дякуємо за новини. Ми традиційно в суботу підбиваємо політичні підсумки цього тижня. І сьогодні будемо говорити, зокрема, про таке. Будемо говорити, зокрема, про парламентські будні. Що важливого було впродовж тижня? На які виклики депутати спромоглися відповісти, а що не вдалося і чому? Відповідь Києва Варшаві. Знайомство фракцій з потенційним главою Національного банку України. Чому чимало народних обранців не поспішають виконувати свої обов'язки? Як змусити тих, хто в шезлонгах, повернутися до роботи? Які закони почали працювати цього тижня? Дошка ганьби неплатників аліментів, зміцнення гривні, ситуація на сході України. І в другій половині програми поговоримо про те, чим жив світ цього тижня і чи встигатиме Україна реагувати на технологічні виклики майбутнього. Про це все будемо говорити сьогодні в цій студії з нашими гостями. До нас завітали сьогодні з лівого фланку. У нас представлений депутатський корпус Вікторія Пташник, народний депутат України, член Комітету Ради із питань економічної політики. Вітаю вас, пані Вікторія. Юрій Левченко, народний депутат України і член Комітету Верховної Ради із питань бюджету. Добре вечір. Дякую, що прийшли. Справа в нас експертний корпус представлений. Тарас Чорновіл, політичний аналітик. Доброго вітаю. Вечора. І Ірина Сірова. Добрий вечір. Доброго здоров'я. Панове, традиційно підбиваємо підсумки тижня. Цей тиждень у нас був цікавий і запальний місцями. Це якщо про Ілона Маска, якщо про Верховну Раду, то не такий вже й запальний. Так? Але я не буду вас провокувати, і щоб бути неупередженими, хочу, щоб ви, кожен з вас, сказали, які особисто для вас події є важливими, і, зокрема, в межах цього тижня були найважливішими. Можливо, одна подія чи кілька. Почнемо з народних депутатів. Пані Вікторія, будь ласка. Для мене, звісно, як юриста, який багато років працював в юридичних фірмах і знає, що таке корпоративне право, і як важливо будувати правильні відносини для всього бізнесу і робити інвестиційний клімат привабливим, звісно, не міг не запам'ятатися закон і прийняття його в цілому про товариство з обмеженою відповідальністю. Адже переважна більшість компаній на сьогоднішній день у нас працюють саме в цій формі, в формі товариств з обмеженою відповідальністю. І я точно знаю, що ідею цього закону і концепцію цього закону, ну, принаймні, я обговорювала на юридичному ринку ще з 2008 року. Тобто до нього дійсно дуже багато йшли корпоративні юристи, бізнес-спільнота. І це потрібно. Дійсно була необхідна, потрібна, власне, законодавча ініціатива. Але, наприклад, коротко сформулювати, що він дає? Він врегульовує певні відносини, зокрема, що стосується діяльності товариств з обмеженою відповідальністю –
робить частку в статутному капіталі товариств більш такою операбельною, яку можна передавати в заставу, яка фактично там приносить певні права учасникам, які власне є власниками цього бізнесу. Тобто вносить певні норми, які можуть надати можливість вести бізнес, свою діяльність в Україні у цій формі так, як, власне, домовляться певні учасники. Але у мене, тим не менш, такі суперечливі дуже відчуття щодо прийняття цього закону. І я, от як юрист, не змогла навіть його підтримати, хоча там багато позитивних норм. Чому? Тому що я побачила, що окремі народні депутати скористалися, на жаль, такою важливою ініціативою для того, щоб провести норми в частині інституту спадкування, частки в статутному капіталі товариств. І якраз під конкретні випадки, на жаль, вже померлих власників бізнесу, зробити так, щоб їхні спадкоємці не отримали у спадщину ту частку бізнесу, яка, власне, має перейти до спадкоємців. І робилося зміни безліч... мислиці і прийняли зі змінами. Внесли зміни, так. Буде дійсно, от щодо інституту спадкування, власне, частини цього бізнесу, будуть певні проблеми на практиці, як на мене. Діюче законодавство, воно, при тому, що до нього багато питань було, і все ж таки виникало багато спорів в частині спадкування, але тим не менш, я вважаю, що воно було навіть краще, ніж ті норми редакції, які були прийняті. Адже тепер, наприклад, якщо у нас, не дай Бог, помирає один з власників бізнесу, і він заповітом, наприклад, передає свою частку бізнесу дитині, чи там своїм батькам залишає, чи дружині, їм тепер для того, щоб отримати хоч щось, якусь компенсацію вартості цієї частки в бізнесі, потрібно обов'язково, по-перше, війти в склад учасників цього товариства. Ну, я не знаю, як ці норми будуть по відношенню до дитини, чи престарілих батьків діяти, адже їм не так, знаєте, можна буде управляти бізнесом. Дякую вам, пані Турія, ви до чого переживаєте? Так? І по-друге, я завершую, по-друге, питання отримання компенсації. Там будуть нюанси, там не так просто буде компенсацію вартості цієї частки отримати, не буде передбачений строк на отримання цієї компенсації. Ну, це може, звісно, призвести до певних зловживань. І важливий закон був прийнятий з приводу товариств з обмеженою відповідальністю. Дякую, так. Пані Вікторія. Юрій Левченко, чим тиждень для вас запам'ятався? Буквально коротко, дві хвилинки. Ну, знаєте, якщо так сказати, чим я запам'ятався, напевно, насамперед, питання полягає в тому, що ця Верховна Рада на цей тиждень, як і на минулий тиждень, як і на позаминулий пленарний тиждень, як, в принципі, на всі свої пленарні тижні цього скликання, як і минулого, займається не основоположними питаннями, які потрібні для країни, це деолігархізацію, демонополізацію, це питання запровадження соціальної справедливості в країні по-справжньому, щоб у нас не було так, що 60% людей за межею бідності, як згідно доповіді ООН, так? А щоб у нас було б навпаки 60% середнього класу, як мінімум. Верховна Рада займається або, скажімо так, негативними питаннями, бо як на цьому тижні такими відносно, я це називаю, позитивна бутафорія. Нібито позитивні речі, але з великим рахунком глобально нічого не змінюють. Якщо говорити про якесь одне питання, то це сьогодні на цьому тижні Верховна Рада відхилила мій проект постанови по відміни голосування за абсолютно антидержавний законопроект про приватизацію новий, так? Який в умовах війни, в умовах спаду економічного спрощує приватизаційні процеси і приватизаційне законодавство. І дозволяє легше приватизовувати українські державні підприємства, включно з прибутковими підприємствами. Ну, треба, напевно, не цим займатися. Нормальна влада мала б навпаки повертати стратегічні підприємства в державну власність, так? Наприклад, енергогенеруючі компанії, коли у нас вся енергогенерація, це, по суті, монополія пана Ахметова. Ну, бачите, пан Ахметов, хоча був одним з очільників режиму Януковича, підтримував, він тепер один з очільників режиму Порошенка. Це, якби, знаєте, те ж саме, власне кажучи, як виявилось. Так, замість того, щоб займатися навпаки націоналізацією певних галузей підприємств, Верховна Рада робить все можливе, щоб під час війни полегшити процес приватизації. І цей законопроект був прийнятий абсолютно незаконно в порушення закону України про регламент Верховної Ради України на минулому пленарному тижні, ну, вже позаминулому.
минулому, так, першому після Нового року. Я зареєстрував постанову згідно регламенту, щоб скасувати результати того голосування. Проголосували проти. І сьогодні Верховна Рада, не сьогодні, а на цьому тижні Верховна Рада цю постанову відхилила. Відповідно, зараз відкрили вже можливість цей законопроект підписати, щоб він став законом. Ну і почати, по суті, власне кажучи, цюгову хвилю абсолютно згубної для нації приватизації. Це якщо одну річ якусь таку. Але ви так відсторони не говорите про Верховну Раду. Ви ж є представником Верховної Ради. Чому я відсторонений? Ну, ця Верховна Рада. Ви ходили на засідання? Безпечно, ходив. Я на кожне засідання ходив. Але чому я говорю ця Верховна Рада? Тому що в Верховній Раді приймають рішення не один народний депутат і не 10 народних депутатів, а приймають рішення більшість. Відповідно, якщо я проти тих рішень, яких ця більшість приймає, то, звісно, я не кажу, що я їх приймав. Тому що я їх не приймав, я за них не голосував, я проти голосував. Тому я кажу, ця Верховна Рада, ця більшість, це абсолютно логічні речі. А навпаки, нелогічно, коли, скажімо, дуже часто так звані там різні експерти, різні там говорящі голови, вони навпаки кажуть, вони, а що ж ви не берете на себе відповідальність? Ви ж теж народний депутат, ви ж частина цієї системи. Так от це навпаки маячня, це задурення людей, щоб люди не шукали кращих, а думали, що всі однакові. Тому що ми всі однакові, хтось голосує за, хтось проти, хтось утримається, і кожен має брати за себе відповідальність, за своє голосування, а не за голосування свого сусіду через три ряди. От і все. Дякую, Юрію Левченко. Я вибачаюсь. Як на мене, це позитивна новина. Те, що нарешті розблокований закон про приватизацію. І нарешті, принаймні, у нас закон новий буде містити норми, які дозволять провести прозору приватизацію. Дійсно, від імплементації дуже багато залежить. Пропоную Але, про принаймні, юридично закладаються основи, які дозволять і іноземному інвестору, в тому числі, зацікавитися. Давайте про приватизацію дещо пізніше поговоримо. Для мене це позитивно. Панове, давайте регламент дотримуватися трішки пізніше. Про приватизацію мені поговоримо. Мені ж щось, то відповім просто одну фразу. Якщо ми говоримо про іноземних інвесторів, ми чули всі ці розмови про іноземних інвесторів 25 років. Тільки чомусь за дивним збігом обставин 25 років розказують про іноземних інвесторів, а реально країна керується приватними монополіями вітчизняних в лапках олігархів. Тільки вони вітчизняні в тому плані, тільки що вони тут паспорт України мають, і не тільки український паспорт, ще багато паспортів. І все. От тільки в цьому вони вітчизняні. А думають вони виключно тільки про свої статки, не про Україну. Дякую. Давайте переходимо до експерти так спостерігають з такою зацікавленістю. Давайте ваші коментарі і що на цьому тижні для вас особисто було найважливіше. Марина Сірова, політичний експерт, будь ласка, що було найважливішого на цьому тижні? Ну, я не буду дивитися, як народні депутати, більш глибоко в роботу Верховної Ради. Я буду більш ширше намагатися дивитися на це. Перш за все, як юрист, а не як експерт, хочу підтримати пані Пташник, що дійсно я добре розумію важливість закону про ТОВ, абсолютно. І я хочу нагадати, що це було також вимогою МВФ. І можна довго критикувати, в принципі, те, що туди вносилось, і зрозуміло, що цим скористалися певні лобійські групи, але це і є законодавча робота. Це по-перше. По-друге, якщо хочу сказати про загальний контекст, то світ розділився на дві половини. Дурного піару і умного піару. Умний піар – це Ілон Маск. Дурний піар – це наші 50 депутатів, які полетіли на молитовний сніданок молитися. Традиційно вони кожен рік туди їздять. І я б дуже, наприклад, була б вдячна пану Парубію, бо він все ж таки оприлюднив всі прізвища цих депутатів, ну, щоб насолодитися цим моментом. І, ну так, вони більшість, зрозуміли, що голова фракції БПП. Так. Вони відомі, вони мількають в пресі, але це дуже характеризує, до речі, якість політичних еліт. Я не буду так категорична, хоч можна мене і назвати говорящою головою, експертом. Але перш за все, я б не буду так категорично казати, що якісь депутати хороші, якісь погані. Я хочу нагадати, що відповідальність за ситуацію в країні несе політична еліта, спільна. І це і опозиція, і це і влада. І це так має бути в демократичних, цивілізованих країнах. Поки політична еліта буде одна на одного спихувати провину, люди будуть дивитися і не розуміти, хто правий, хто не правий, навіть якщо ви святі справи робите в цьому. Оце моя думка окрема. Це не зовсім так, як на Заході Європі. Західній Європі якраз опозиція не має відповідальності, а влада має відповідальність. Так, можна сказати, що все. Дякую. Тарас Чорновіл. Ну, давайте так.
Перше, я відштовхнувся від слів Юрія Левченка, що є депутати одні, депутати другі, є ще депутати треті. Тому що тих, хто голосують за і голосують проти, це все-таки якісь є позиції. Ми можемо критикувати, ми можемо мати претензії, можемо шукати якісь підноготні, якісь лобійські зусилля, але найбільша, найгидотніша частина – це тих, кого не було. Як там Ліни Костенко в Русі вчора є, хто за Богдана, хто за короля, а він за тих, котрі не проти. От ті, хто поїхали на той молитовний сніданок, які мають до нього таке відношення, ну я не знаю, як я, мабуть, до оперного театру. Повірте, немає жодного. Тому що молитовний сніданок, ну туди їдуть люди, як правило, або протестантських певних настроїв, тому що це є протестантські церкви Сполучених Штатів Америки, які спільно з владою пропагують доброчинність, меценатство. Чому наші туди поїхали? Тому що, меценати, вибачте на цю фразу, не парламентську, панти дороже денег. Інакше це не назвеш. Це ну, є панти це що? Заселфитися для Фейсбука? Чи є щось домовитися? Показатися. Ну, умовно кажучи, якщо туди поїхала там стара конкуренція, яка вже зараз ніби здавалося, вона смішно виглядає, коли це було дуже серйозно, якщо туди їде Анна Герман, туди не може не поїхати Юлія Тимошенко. Це стара історія, це дуже стара, але це є, ну, це є просто свята святих. Це так прийнято, так? Так вже прийнято в них. Розумієте, ми живемо якимись одними проблемами, є певні ті групи, для яких оцей піар, який дорожче будь-чого, самоусвідомлення внутрішнє, внутрішні амбіції. І від того порожній зал. Тому що фактично більш-менш якась робота в Верховній Раді велася тільки вівторок минулого тижня, середа повністю провалена, п'ятниця це вже давно провалена, четвер неймовірно слабо йшла робота, практично основна маса роботи не зроблена. Тому насправді оцей момент, мені здається, це був головний такий знак мінусу, а основний плюс в цьому плані. Знаєте, якось завжди суспільство на це не дуже звертало увагу. Цього року, мені здається, всі телеканали, всі журналісти, всі соціальні мережі просто вибухнули. Жлобство дістало. Оце жлобство, воно вже, знаєте, демонстративно. А я маю там мені начхати, я там на одну поїздку потрачу більше, ніж тут там пару людей за рік зароблять, але я ж можу. От це дістало, і це дуже добре. Тепер, що стосується інших моментів. Коротко трошки про Верховну Раду. Я тут абсолютно згоден, наскільки важливо, щоб було внормовано зараз в новому сьогоднішньому часі товариства з обмеженою додатковою відповідальністю. Це, я просто пригадую той закон, він то був прийнятий, я хочу нагадати, є дискусія, чи він за Радянського Союзу, чи за України, після оголошення незалежності України він був ухвалений, але ще до референдуму про незалежність, вересень 91-го року, щоб уявити. В нього вносилися кучу правок, які суперечать одна одній, тому добре, що він прийнятий. Те, що там є кілька протягнутих сумнівних норм, про які ви згадали, я абсолютно згоден. Треба буде щось робити, щоб це виправити. Але в цілому він полегшить ведення бізнесу. Але добре, що він ухвалений. Тепер наступне. Заява по Польщі. Польські події, мракобісся, яке, на жаль, охопило наших західних сусідів, хороших сусідів, добрих партнерів, воно відбулося не на цьому тижні. На цьому тижні відбулася реакція України. На Верховної Ради. Я вважаю, що Верховна Рада і президент дали реакцію адекватно, правильно. Тому що реагувати за методом «сам дурак» і як там в кайдашевій сім'ї задерти спідницю і показати голу задницю своєму опонентові, я думаю, це було б найгірше в цій ситуації обставина. Тому що нас почали якось дуже гарно під польську ситуацію совувати сприйняті. Нам старається, щоб ми забулися, що в нас то ворог взагалі-то на сході. На сході ворог, а на заході непорозуміння. Підміна. Непорозуміння, та, оця підміна поняття, вона зараз дуже сильно розкручується. З Росії має зникнути образ ворога. І оця розкрутка навколо польського закону дуже активно це показала. Тому добре, що Верховна Рада, на мій погляд, реагувала правильно, процитувала великого, справді великого поляка, святого і папу римського Івана Павла II, його мудру фразу. Це є мудрий вияв. І мені сподобалося, до речі, що не було конфронтації в цьому залі, коли виступав, мені здається, Ільєнко від вас, і він сказав, що вони мали свою трошки свободівці радикальнішу проект постанови, але вони розуміють, що вона не пройде, згоджуються і разом голосують всією Верховною Радою. Не було, що там хтось там поступається тощо. Тобто розум в Верховній Раді був на кілька голів вищий, ніж у Сеймі, Сенаті Республіки Польща. Це є дуже хороший знак. Це означає, що в нас не все втрачено. Наступне, коротко, що стосується розблокування двох законів. Отут я пані Вікторію абсолютно підтримую по закону про приватизацію. Я в ті часи, ми тільки могли мріяти. Мої часи, ще коли я був у Верховній Раді, але тоді було таке лобі комуністичне, що нормальних чистих умов для приватизації було провести просто неможливо. Та й комісію питань приватизації, як правило, опікувався нею і очолював за моїх часів, як правило, комуніст, який робив все, щоб вона була якомога брудніша, нечесніша, і законодавства нормального не було. Я вважаю, що це і розблокування Донецького закону, що це є хороші, добрі новини. І дуже коротко ще один момент, який на цьому тижні в міжнародних питаннях, мені здається, був достатньо важливий. Це є певний прорив
візитів по Австрії. Тому що насправді в нас Австрія викликала дуже серйозну стурбованість. Візит Порошенка в Австрію, переговори і зняття кількох там больових точок. Тому що, давайте не забуватися, там дуже небезпечна, критично небезпечна для нас коаліція. Себастьян Курц, канцлер, який хитається в своїх позиціях. Він ще недавно поліпшить був проти санкцій. Візит. Після того, як його Клімкін, пригадуєте, звозив на Донбас, повозив по лінії передовій, він трошечки так набрався трошки іншого пієтету, але були сумніви. Міністр закордонних справ Австрії, представниця їхньої партії праворадикальної, яка відверто проросійська, не представниця, висуванниця вона не є членом цієї партії, вона ще до недавнього часу взагалі вимагала скасування санкцій, навіть наголошувала на виборчій кампанії, що їхня партія буде вимагати і Австрія буде блокувати наступні санкції. Вже зараз про це не говорить. Але під час зняли напругу. Вже було тільки мова, останні заяви, що, мовляв, санкції себе не виправдали. Ну так говорять, вже трошки пішов все вниз. Після цих переговорів, мені здається, там знайшлися певні точки. Тобто, розумієте, там можуть перемагати навіть друзі Путіна, але коли вони приходять до відповідальності за свою країну, вони все-таки починають бути в першу чергу друзями Австрії, потім друзями Німеччини, потім друзями США, потім ще друзями України і вже тільки після цього друзями Путіна. Але для цього треба буде докладати зусиль. Тому я думаю, що це теж була добра новина. Дякую вам. Поки президент був у Відні, деякі депутати поїхали молитися, так, а в нас у Верховній Раді було багато питань на порядку денному, які мали би депутати ухвалити. Всі чекали кадрових призначень, так, голову, так, Центральну виборчу комісію склад і голову Національного банку. Уже Яків Смолій почав зустрічатися з фракціями. Що там наразі відбувається, панове, у Верховній Раді з цією кандидатурою? Наскільки її оцінюють, не оцінюють, бо всі чекають нового голову Національного банку і питання, звісно, що буде з гривнею. Ну, щодо кандидатури, я думаю, це більш Вікторія логічно збирати, вона ближче до коаліції. Я не є членом коаліції, тому я ці перемовини, які там вони ведуть, не можу прокоментувати. І не на що можу сказати, що пані Гонтареву і не повинен просто відставку та бити, або у в'язницю, безперечно. Тому що, як мінімум, вона зробила дві абсолютно неправильні речі, незаконні речі, злочинні речі. Це, по-перше, злочинне рефінансування Приватбанку, десятки мільярдів, коли було зрозуміло, що куди ці гроші діваються, абсолютно було ясно, тому що Національний банк контролює, власне кажучи, валютні потоки, вони знали, коли ці гроші виводились. Замість того, щоб націоналізувати приватбанк ще в 2014 році, спочатку дали олігархату повиводити з України десятки мільярдів, і потім вже, коли ситуація стала вже, власне кажучи, і не можна було ніяк вже по-іншому нічого робити, тоді вже нарешті погодились на націоналізацію. Чим втратили для країни десятки мільярдів на пустому місці. Тобто і треба було робити націоналізацію, тільки треба було на 3 роки раніше робити. А якщо говорити, і друге питання, це злочинна спекулятивна валютна політика, коли пані Гонтарєва, це зафіксовано на всю історію на майбутнє. Пані Гонтарєва виходила на екранне телебачення, на загальні національні ток-шоу, які ще тоді були, зараз їх вже немає, але тоді ще були ці загальні національні ток-шоу, і на всю країну розповідала, що через 2 тижні курс гривні до долара буде такий-то, так? Чим самим, очевидно, власне кажучи, провокувала зміну цього курсу, але ж люди, які були з нею знайомі, а ви ж розумієте, це найвищі особи в державі, це знали, що вона так зробить, і вони на цьому, власне кажучи, мільярди на пустому місці заробляли, ну більше, логічно сказати, крали, не заробляли. Сполучені Штати Америки за такі речі би, так називає інсайдер трейдинг, внутрішня торгівля, так, коли люди знають, що буде, і потім готуються до цього. Штати би за це, власне кажучи, посадили, люди не було так. Взагалі не було б жодних дискусій. А у нас, бачите, вона виходить, повідомляє, їй нічого за це немає. Тому її треба знімати, її треба садити. На жаль, як я бачу, запропонують замість нею, пропонують по суті члена її команди, який би він не був там фахівець, але ця людина була першим заступником чи заступником буками. І він все це знав. Тому вибачте, будь ласка, це, власне кажучи, його належним чином його оцінює. Дякую. Пані Вікторія, зміниться чи не зміниться, якщо я, прийде Смолій? По-перше, хотіла би сказати, відреагувати про те, що я ближче до коаліції. У мене немає, на жаль, ніякої інформації відносно пана Смолія. Я є позафракційним народним депутатом, не входжу до жодної фракції і, очевидно, не маю, на жаль, поки що такої можливості знов-таки прийти кудись на якусь фракцію і послухати, власне, співбесіду цього кандидата. І тому мені окремо би хотілося б, якщо там нас працівники Національного банку зараз чують, щоб передали, що дійсно такої зустрічі вона дуже необхідна буде і з позафракційними народними депутатами. Я думаю, що вона буде досить доречна. Ближче я до коаліції можу бути тільки виключно в тому
моменті, що я вважаю, що кожен абсолютно народний депутат має повноваження, ну, очевидно, що більше, ніж ви, ніж громадяни України. Дякую вам. І маючи ці повноваження, може працювати і має працювати конструктивно в Верховній Раді. Тому щодо пана Смолія, можу окремо сказати, що я намагалася наводити справки, і, зокрема, я знаю, що наші міжнародні партнери підтримують, скажімо так, його кандидатуру. Так, я намагалася там довідку, зокрема, там працівників міжнародного валютного фонду запитати, угу. Да? Ну, тобто, щоб зрозуміти, власне, наскільки ця кандидатура вважається, в тому числі на Заході, адекватною і прийнятною. Але все ж таки мені би, як народному депутату, хотілося б також мати можливість поспілкуватися, щоб побачити, чим він планує займатися в Національному банку, яка його буде програма. Ну, я думаю, будете мати можливість з ним поговорити в Верховній Раді. До речі, про Міжнародний валютний фонд сказали вже їхні представники про те, що чергова місія планується в Україну. З 12 по 16, здається, число будуть перебувати тут технічні представники і вести перемовини з нашою країною. Ну, пам'ятаємо, що президент після давоських перемовин з Лагард заявив, що очікуємо от десь вже навесні транш, але Верховна Рада в нас так і не прийняла і не розглядала закон про антикорупційний суд, так, зокрема, на цьому тижні і на попередньому. Тому якою може бути ця розмова з Міжнародним валютним фондом, враховуючи наше невиконане домашнє завдання, яке від нас чекають, про що можуть говорити і коли можемо очікувати на наступний транш? Будь ласка. Ну, давайте так. Коли ми говоримо про Міжнародний валютний фонд, і суспільство, і політики, експерти, як правило, ні. А от політики дуже відразу поляризуються. Частина відразу говорить, Міжнародний валютний фонд, вони злочинці, вони проти нас, вони нам хочуть тільки за, це все погано. Нав'язати частині, своє? Інша частина каже, чекайте, вони позитивні, вони тільки за нас. Я належу, напевне, все-таки, оскільки поляризація є, я належу до тої другої частини, яка каже, що Міжнародний валютний фонд нам поганого не порадить. Але він від нас не вимагає, він нам радить, він нам рекомендує і каже, ну ви хочете отримати якісь гроші, фінансування. І основне, контракт з Міжнародним валютним фондом, його продовження і відновлення, який означає, що з цією країною можна працювати для Світового банку, Всесвітнього банку, для ЄБРР, для інвесторів і тому подібне. Тому що коли країна зриває відносини з Міжнародним валютним фондом, не там виплачує, скажімо, всі свої старі борги і більше не позичає, а зриває відносини, саме на цьому наголошую, то з такою таку країну заходити страшно. І тому я прихильник того, що попри те, що я не згоден з деякими рекомендаціями Міжнародного валютного фонду, але я вважаю, що по більшості випадків Міжнародний валютний фонд поганого нам не порадить. Але ще раз кажу, тут є світоглядні розбіжності, і є ті, які мають протилежну думку, я не хочу нікого переконувати. Я представляю свою позицію, я вже закінчую. І тому ряд з тих рекомендацій, які є, деякі можемо модифікувати. По ціні на газ, я думаю, треба шукати якісь варіанти, тому що вона сьогодні занадто болісна. Що стосується політики Національного банку, то що я вважаю, що тут треба до цього прислуховуватися. І дуже коротко антикорупційний суд. Є один момент, по якому я абсолютно пас. Я не є спеціалістом абсолютно банківській сфері. Я в ньому ноль. Я просто для себе оцінюю як політолог, який багато читає. І в мене виникло питання, чому представники всіх тих банків, які тягнули з України рефінансування і потім його не повернули, проти Гонтарева, вони мали б їх хвалити, вони проти неї. Представники групи «Приват», яка нібито на ній збагатилася, її криють останніми словами і страшно її звинувачують. Чому всі ті банки, які виявилися конвертами, російські банки тощо, всі проти неї? Чому Міжнародний валютний фонд, світовий? Дозвольте, я закінчу. Дозвольте, Юрію, я вас не перебуваю, я не буду перебувати. Але світовий банк і ті банки, які системні, які ніколи не тягнули рефінансування, її політику хвалять і кажуть, що все добре. І зараз підтримують так само її, Якова Смолія, її попереднього заступника і виконуючого обов'язки. Для мене, як для не спеціаліста банківській сфері, це є, ну, певний орієнтир. Це не є доказ, але це є орієнтир, що, напевне, все не так просто. Тому що я привик вірити тим, хто Україні все-таки бажає добра, і не привик вірити тим, хто вже Україні завдали зло. Тобто ви хочете сказати, що, можливо, Гонтареву зробили таким цапом відбувайлом? Я думаю, що так. Я думаю, і що вона так, не викладала те, що від неї хотіли. Оте закриття банків, то, що десь спробував втримати інші на плаву, інші закрити, його треба було вести. Але чому не відбулося цих голосувань? Дуже коротко. Вибачте, але резонансні голосування, від яких, зокрема, залежить свою працю з Міжнародним валютним фондом і РНБ України в світі, в той час, коли у нас молитися, нібито поїхали ті, які навіть не знають, якою рукою, з якого боку хреститися, в той час проводити в Верховній Раді було, мабуть, некоректно, тому що провели
голосуванні і по голові Нацбанку, і про антикорупційний суд в першому читанні, там до другого читання багато треба допрацьовувати. В першому треба його голосувати обов'язково. І це було би, ну, це було би просто катастрофа. Дякую. Моральна катастрофа. Пані Ірино, перепрошую. Складно зробити когось з Цапом Відбувайлом, так, якщо вона ставить підписи під документами. Це її підпис щодо рефінансування. Тобто мені складно зрозуміти, що таке тут Цап Відбувайло. Це вона безпосередньо, на ній відповідальність. Все, підпис відповідальність, дякую, пані Ірино. Все ж таки трохи підвела черту і сказала би, більше не ЦАП Відбувайло, а антикризовий менеджер. Вони бувають успішні, бувають неуспішні, але вона добре розуміє, і, до речі, вона сама казала, хто вона є, що вона дуже гарно в антикризовому управлінні. І вона, я думаю, з досвідом в приватному бізнесі і в приватних фондах, вона добре розуміла, на що вона йде. І фактично це правильна політика зараз обнуліти і повністю все, весь негатив на неї і вже поставити з її ж команди людину, яка буде продовжувати ту саму політику, яка вела пані Гонтарева. Також не хочу, як пан Тарас, оцінювати, добра ця політика чи погана, бо я також не спеціаліст в банківській сфері і не хочу розбиратися, як та свиня в апельсинах, розумієте? Друге питання. Щодо ситуації, яку ви казали по МВФ. Я хочу звернути увагу на інформаційний простір, який зараз починає розгортуватися щодо ситуації навколо МВФ. Якщо ви подивитесь основні новини, заяви політиків, заяви прес-служб політиків і так далі, ціна на газ. От піднімуть ціну на газ, що робити? Страшний МВФ, зараз вам всім перейдуть платіжки страшні, і ви всі помрете. Це викривлено? Це зміщення уваги. Тому що головна вимога МВФ, вимога дійсно, то є антикорупційний суд. І вони приїжджають, як би сказати, звірити годинники. Я повністю розумію, як працюють міжнародні делегації. Вони приїжджають сказати, ось чіткі параметри. От так і ось так не получиться. Тому що я дуже сподіваюся і думаю, що так і станеться через два тижні. Перше, з чого почне таки Верховна Рада, це буде антикорупційний суд. Хочеться вірити, так. Але ми зараз бачимо розгойтування інформаційного простору в той бік, що не потрібен нам той МВФ. Ну, ясно, є Араби, скоро вибори. Є Китай і так далі. Але абсолютно погоджуюсь з паном Тарасом щодо того, що це основний маркер для іноземного інвестування. Не буде тут місії МВФ, то я всім умникам із коаліції, з опозиції хочу сказати, так, що не буде тут тоді нічого. Економіка просто зруйнується. Наразі. В цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. І не треба спекулювати на цій темі. Дякую вам. Ну, антикорупційний суд, перше, як вимога МВФ, але і нашій країні він також конче необхідний. Зокрема, на цьому тижні звітували антикорупційні, у нас очільник антикорупційних органів. Вони сказали про те, що без антикорупційного суду, як найвищого органу антикорупційного, наші всі зусилля, вони марні. Чи це правда? Ой, я би до цього поставився дуже скептично, тому що насправді ми зараз дивимося на ситуацію. Органів. Є Солом'янський суд, де розглядається більшість справ по підготованих НАБУ і поданих САП, і ми бачимо рівень, принаймні, розгляду. Частина з них йде в прямому ефірі. Я їх дивлюся, але я трошки розумію кримінальний процес. Я сам юрист, і я можу вам з певністю сказати, ну це слабо. І коли я бачу слабо, з одного, суд, слабо підготовані матеріали. Справи самим НАБУ, і там можна придумати 10 антикорупційних судів. Але якщо НАБУ не почне працювати на порядок краще, ніж воно працює зараз, якщо воно не відмовиться від вибірковості застосування правосуддя, я не маю претензій щодо тих, кому вони висувають звинувачення. Я маю претензії до того, як вони це роблять. Якісно. Вони порушують дуже часто закон, і тоді ці справи розваляться рано чи пізно. Якщо не в нас, то є в Європейському суді справ людини, обов'язково розваляться, чи тому самому антикорупційному суді. Я надію, що він буде, і що він буде чесний. Але мене більше тривожить те, кого вони не хочуть бачити. Тому що є дуже багато історій, дуже багато депутатських звернень було. Я думаю, що від пана Юрія теж були по багатьох, на кого антикорупційний суд не хоче відкрити очі. І мене це починає дуже серйозно тривожити. Але річ в тому, що ми можемо створити 10 антикорупційних суд НАБУ. Ми можемо 10 антикорупційних судів створити. Якщо до них не буде попадати адекватний матеріал, то цей суд або стане просто судом на догоду комусь,
або цей суд буде виносити відмови в відкритті кримінальних справ, повертати кримінальні справи, виправдальні вироки робити не через те, що людина невинна, а через те, що незаконно зібрані докази або вина не доведена в змагальному судовому процесі. Антикорупційний суд, дуже багато людей, яких я часто називаю, за що мене дуже не люблять багато хто, називають любими друзями Ситника. Цей суд вони собі уявляють як такий ніби свій Кишенькова. Це буде наш суд, так як казав Ситник, нам не дали обрати нашого аудитора. А не ваш має бути аудитор, критичний до вас має бути аудитор. І суд має бути критичний, суд має бути чесний. Я не знаю, чи він таким буде, але якщо він буде чесним... Чому в нас не працюють антикорупційні органи? У нас от мені здається, що це, мабуть, кількість. Ще хвороба росту і хвороба політизації. А далі побачимо. До речі, я хочу маленьку ремарку. Дійсно, велика проблема – політика в правоохоронних органах. Якщо ви подивитесь на все. На МВС, на СБУ, на керовані, ГПУ. Підзвітні, це все очільники. Політики. Це все політики, які впливають на дуже серйозні, керівники, я маю на увазі, дуже серйозно впливають, використовуючи цей механізм, на певні політичні домовленості. Тому, до речі, я хочу також ще одну ремарку. Я думаю, що західні партнери зробили роботу над помилками. Дуже невдалий опит був у Словаччині щодо роботи антикорупційного суду. І там, до речі, також це зійшло до того, що вони засуджували там якихось лікарів за 20 євро, за 50 євро. Я спілкувалася з словацькими юристами, вони підтверджували, що це ганьба їх. І думаю, що спробують зробити те ж саме. Але я думаю, що Захід зверне все ж таки, дуже-дуже-дуже сподіваюся, Захід зверне увагу на навчання співробітників НАБУ. Бо якщо ми подивимося на якісний, дійсно, може це і дуже гарна мета, дійсно. Є позитивний досвід, на кого можемо рівнятися. Але головне в правоохоронній роботі – правильне документування. Це всі кажуть експерти, абсолютно, хто працював добре в правоохоронній сфері. Не задокументуєш без бумажки, ти букашка в нашій правовій системі, в наших реаліях. Ми не прецедентна система права. У нас все має бути документовано. І суд буде працювати за нашою системою права. І якщо правоохоронні органи, перш за все, і НАБУ не будуть на це звертати увагу, буде більше скакати по прес-конференціям, то буде біда. Дякую. Будь ласка, пані та панове народні депутати, чому в нас не працюють або таким чином працюють антикорупційні органи? Чи, можливо, у вас своя думка? Я би не зовсім погоджувалася з тезою, що антикорупційні органи не працюють, адже у нас є справи кримінальні, які порушуються, які передаються до суду. Так давайте, от порушуються, давайте, а далі... Рішень немає. Далі у нас є судовий процес, який не відбувається за 2 дні. І як би комусь не хотілося, не можуть людину засудити за 2 дні. Бо є процес, бо є сторона захисту, бо сторона захисту вся завжди затягує цей процес. І, ну, і це не тільки для України. У нас найвідомніший світі кримінальний процесуальний кодекс. Більш того, я вам скажу, просто якщо порівняти, не оцінюючи от навіть діяльність НАБУ, якщо порівняти рівень довіри суспільства до різних органів державної влади, не 100%-ковий, звісно, рівень довіри до НАБУ, але тим не менш він найбільший серед усіх органів державної влади. Бо до суду але я також якраз стояла і згадувала про словацький досвід. Я була присутня на одній з конференцій, яка організована була USAID, неурядовою організацією американською, яка якраз тут допомагає проводити судову реформу. І я пам'ятаю, вони тоді привезли суддів з антикорупційного суду Словаччини, які якраз ділилися своїм досвідом. І вони дуже чітко сказали, що очікування від антикорупційного суду, а вони не виправдали, вони не відповідали, вірніше, очікувань цього суспільства. Тому що суспільство в Словаччині вважало, що ми створимо суд, і у нас дуже швидко будуть обвинувальні вироки, і у нас люди там винні сядуть за грати. Але відбулося що? Що вони не підготували якраз слідчих, які розслідували ці справи, збирали докази, доводили ці матеріали всі до суду, що дало фактично подарунок адвокатам. Навіть якщо там людина умовно могла би бути винна, звинувачена, до неї обвинувальний вирок міг би бути застосований, але все ж таки адвокати, скориставшись прогалинами якраз розслідування, розбивали ці справи в суді. І коли люди побачили не так багато, власне, справ антикорупційного суду Словаччини, які закінчилися обвинуванням,
баченням, дійсно наступило розчарування. Тому для мене це питання створення антикорупційного суду, воно є більш комплексним. З одного боку, дійсно, нам потрібно там створювати цей суд, але продумати. І для мене це питання, до речі, як юриста неоднозначне, на відміну від багатьох там активістів, журналістів і так далі. А питання в тому, а хто мають бути ці судді і хто їх має призначати? Бо з одного боку, так, у нас, напевно, немає довіри височенної до наших українських органів, і ми хочемо завести процедуру іноземців, щоб вони займалися призначенням. Але коли я от була, наприклад, на зустрічі з тими самими представниками МВФ, Світового банку, я поставила питання, що, друзі, давайте продумаємо, як так зробити, щоб і іноземні експерти брали участь, і це відповідало Конституції України. І ще я запитала, а яку відповідальність має нести оці члени комісії, яка буде відбирати суддів, за, наприклад, зловживання своїми повноваженнями. Пані Вікторе, я думаю, у Верховній Раді будете ще більш детально говорити над законопроектом про антикорупційний суд. Я вам хочу сказати просто таке, що не може бути такого, що, умовно кажучи, там когось до цієї комісії відберуть там активістів, журналістів, неважливо, так, що вони будуть впливати на процес, але не нести відповідальність. Я за те, щоб нехай вони впливають на процес, але всі оті речі, які застосовуються до державних службовців щодо Кримінального кодексу України, щоб застосовувалися, звісно, на тих, хто впливає на цей процес. І мені здається, це питання досить логічним. Але дякую зараз вам. Оце Юрій Левченко, з приводу роботи антикорупційних органів, оцінка коротка. Антикорупційні органи у нас взагалі, на мою думку, єдиний орган, який можна назвати хоча б трошки антикорупційним, це НАБУ. Все. Решта органи – це органи, які займаються просто прикриванням самозбагачення правлячого олігархату. У мене справді до НАБУ є особисто багато питань. Наприклад, НАБУ чомусь не хоче належним чином розслідувати злочини київського міського голови Віталія Володимировича Кличка щодо розкрадання десяток земельних ділянок та інших. І мені справді приходиться з ними з цього приводу дуже сильно сваритися і переписуватись дуже довго, хоча через суд вдалося примусити їх відкрити справу, і вона зараз розслідується. Але, сказавши це, я змушений зазначити, що НАБУ – це єдиний орган, який взагалі щось по-справжньому робить. Робить по-справжньому якраз незалежно, аполітично, не прив'язано до якихось груп. Тому що ми бачимо, що затримуються як люди з оточення Порошенка, наприклад, заступник міністра Збройних сил Павловський, так і, наприклад, син Авакова затримується. Так? Ми бачимо абсолютно широкий спектр затримань. І більше того, я можу сказати, що я абсолютно не погоджуюсь з тим, що там неякісна підготовка. Це така, знаєте, відмазка. Завжди розказують про неякісну підготовку, того, щоб коли хочуть суддів корумпованих відбілити. Насправді, всі справи, яким я цікавився по НАБУ, і дивився і суди, особисто і документи вивчав. Я, наприклад, мені вдалося відкрити справу через НАБУ проти депутата Київської міської ради пана Кримчака, такий, який ще по Чиновецькому розкрадав землю. Абсолютно якісно підготовлена справа, чудово зроблене розслідування, воно вже зараз, по суті, розглядається в суді. Я не маю жодних абсолютно претензій до детективів, все ідеально зроблено, так? Але суддя якраз. Суд якраз максимально затягує, максимально різні, вибачте, по-іншому скажу, дебільні речі пописує, питання задає, коли все зрозуміло. Знаєте, написано чорним по білому, суддя питає, та ні, я щось тут не розумію, розшифруйте мені, будь ласка, розумієте? Тому що занесе. Так от, в тому ти справа, що справді незалежний антикорупційний суд, справжній антикорупційний, те, чого не вистачає. Він якраз і закриє оцю ланку. У нас ланцюжку не вистачає одної ланки. Є САП, є НАБУ. Але немає суду. І тому, які би не було б хороше б НАБУ і САП, як би вони не готували якісно сьогодні свої документи, сьогодні жодного корупціонера справжнього не посадять діючі суди. Це просто факт. І те, що ми бачимо оцей весь цирк з Розенблатом, з цим Поляковим, з Насіровим і цим всім, ми бачимо, як ці суди все це затягують, так? Ну, власне кажучи, це тільки підтверджує цю реальність. Тому я переконаний, що антикорупційний суд має бути, він має призначатися незалежно, не діючим ВККС, так? Яка вже призначила новий Верховний суд, який насправді абсолютно ручний до адміністрації президента призначила, так, новий Верховний суд. Призначив такий самий ручний антикорупційний суд. Коли ми можемо чекати голосування в Верховній Раді? Ну, знаєте, я тут уяви не можу сказати, коли можемо чекати, тому що ми бачимо, що кожне голосування тут вже, скільки вже, три голосування провалювалося з цього приводу, щоб взагалі в порядок денний включити це питання, не то, що навіть в першому читанні проголосувати. Трішки детальніше поговоримо пізніше. Скільки київських шкіл на карантині, повернення українських миротворців з Ліберії і нові правила для реклами на стовпах. Про це і не тільки. Дивіться у нашому огляді.
запобігання грипом і ГРВІ. Ще в 59 школах обмежили відвідування учнів окремих класів. Міська адміністрація повідомляє, що найбільший спалах інфекції – в Деснянському, Оболонському і Святошинському районах. Останні 25 українських пілотів в складі миротворчої місії ООН в Ліберії повертаються додому. Наші авіатори протягом 14 років забезпечували супровід наземних колон, патрулювали повітряні кордони, займалися медичною евакуацією та пошуково-рятувальними операціями. В рейтингу найбільш впливових людей в Польщі українці обігнали тамтешнього президента Дуду. Мова йде не про конкретних чиновників чи бізнесменів, а про українських мігрантів в цілому. За даними місцевого аналітичного видання, українці, які працюють на польських підприємствах, одна з найбільш помітних сил у польській економіці. У столиці почала діяти постанова про заборону клеїти рекламу на ліхтарях, стовпах, парканах, фасадах будівель та зупинках громадського транспорту. Порушникам виписуватимуть штраф і надсилатимуть автоматизовані дзвінки на телефони, вказані в рекламних оголошеннях. Вони будуть блокувати лінію, а отже не дозволятимуть потенційним клієнтам додзвонитися за вказаним номером. Ми повернемося до студії за кілька хвилин, поки що перериваємося на недовгу рекламу. Програма «Київ Лайв». Отже, нова ера в освоєнні космосу, примирення двох Корей на час зимової олімпіади і час карнавалів. Чим жив світ на цьому тижні? Давайте подивимося. 6 лютого впишуть до підручників сучасної історії. Цього дня американський підприємець запустив у космос найпотужнішу ракету-носій у світі. Falcon Heavy – дітище компанії Ілона Маска SpaceX. Вона здатна доправляти на орбіту надважкі супутники та інші вантажі. Причому ракета може це робити дешевше за конкурентів завдяки повторному використанню її частин. Цього разу Маск запустив у космос свій спорткар Tesla Roadster, написавши на ньому «Зроблено людьми на Землі». Пряму трансляцію у запуску дивилося одночасно більше 2 мільйонів людей. За планом, автомобіль повинен був вийти на еліптичну орбіту навколо Сонця. У підсумку машина збилася з курсу і полетіла до поясу астероїдів. Після Falcon Heavy може з'явитися цілий клас нових супутників, які можна запускати хоч до Плутона і далі. Ще до запуску Falcon Маск розповідав про свої плани здійснити перший політ на Марс десь за 7 років. Тоді ж він запропонував генетично модифікувати людей для польоту в космос. У Південній Кореї стартувала зимова олімпіада. У Пхьончхані розіграють 102 медалі у 15 видах спорту. У складі збірної України 33 спортсмени. Сьогодні вже пройшла жіноча спринтерська гонка, в якій взяла участь українська збірна. Найкращою з українок стала Віта Семеренко, якій вдалося потрапити до топ-15. Росія виступає на змаганнях під нейтральним прапором. Тим часом північнокорейський диктатор Кім Чен Ін запросив президента сусідньої Південної Кореї Мун Дже Іна найближчим часом відвідати з візитом Пхеньян. Якщо зустріч лідерів двох Корей відбудеться, то вона стане першою за понад 10 років. У Ріо-де-Жанейро розпочався знаменитий карнавал. Святкове дійство триватиме впродовж 9 днів. На карнавал з усього світу прибудуть 1,5 мільйона туристів. І саме в цей час у багатьох містах Німеччини теж проводять традиційний рейнський карнавал. Триває знаменитий карнавал і у Венеції. А українці з понеділка смажитимуть млинці. У нас починається масляна. Ну що, пані та панове, поки наші депутати поїхали молитися до Трампа, деякі депутати до нас завітали в гості, найсумлінніші. Поки ми тут, наші підприємці, будують політичні кар'єри собі і планують уже, як собі йти на вибори майбутнє, у нас Ілон Маск, американський підприємець, запустив найпотужнішу, на хвилиночку, так, ракету-носій у світі. Які ваші враження? Спостерігали, бачили, дивилися? Нормальні, спокійні враження – це ознака того, що держава, розвинута, хороша держава, ні на що не має монополії. І, до речі, і ті ракети, які зараз запускалися від НАСА на державному фінансуванні, всі їх деталі, практично всі, по-моєму, там мова йде про 90% виготовлялися на приватних підприємствах. І тому, мені здається, це є досить хороша ознака, що ера, коли держава несе відповідальність за якісь великі проекти, то що вона рано чи пізно відійде. В цивілізованих країнах, як США, швидше, в таких країнах, як Україна, які переживають дуже багато ще поки що всяких складнощів, труднощів, фінансових і соціальних, пізніше, але відійде.
Це має регулюватися саме. Держава може задавати якісь певні напрямки, але це мають робити самі люди-підприємці. Ще зовсім остання конкретно деталька. Подивилися на ці карнавали, мені здається, що тим, хто поїхали... Ну, на ярмарок марнославства, які вони перепутали з молитовним сніданком, їм би, мабуть, в Бразилію на карнавал поїхати, там би вони виглядали би природніше. Дякую, Тарас Чорновіл. Пані Ірино, як вам Falcon Heavy? Для мене більше це не ознака, а пряме підтвердження того, що ми вже абсолютно живемо давно в назламі абсолютних епох. Постіндустріальна епоха. І я хочу сказати, що на фоні того, що ми бачимо з технологіями, приватними технологіями, абсолютно вірно. Хочу сказати, що це дуже смішно виглядає, наші суперечки внутрішні державні. Це так. Ми як аборігени з бусиками, от правду виглядаємо. Але хочу сказати, що вже час, панове політики, розмовляти про блокчейн. Про блокчейн-демократію, про блокчейн-політику як таку. Так? Бо дуже смішно, до речі, виглядала така маленька ремарка. На днях кіберполіція сказала, що треба легалізувати біткоін. Це був дуже смішний меседж. Дуже важлива заява. Дуже важлива. От, особливо кіберполіція має на це. Так, вона особливо сказали, все легалізували. І наші глядачі не все зрозуміли з тих слів, що таке кіберполіція і біткоін. Ну, я хочу сказати, що треба якось відшовхнутися. Що нам треба не рівнятися, а треба зрозуміти, що світ глобалізується абсолютно. А ми встигнемо в той глобалізації? На жаль, з нинішньою літою я не бачу такого шансу, але я бачу шанс інший в тому, що саме на зламі таких епох приходять абсолютно люди, які ніколи не були ні в політиці, ні в публічній діяльності, і приходять і кажуть про зовсім інші речі, і людям стає зрозуміло, вони їх обирають новими лідерами. Може, в нас Ілон Маск з'явиться перед виборами? Да вони вже є, розумієте, вони є, але вони працюють немає на ці комерційні проекти. І вони просто, це ломи, це лідери суспільної думки, так? Які лідери в своїх локальних галузях, вони не думають про антикорупційний суд, вони роблять свою класну справу. Вони роблять, а якщо вони підуть робити антикорупційний суд, то їхня справа тут. Але у них логіка мислення така, що вони вже дивляться глобально на все, якщо вони вже успішні в своїй професійній діяльності. І саме такі люди мають приходити. Розумієте? До влади? До влади, чи до публічної політики. Влади. Тому що зараз криза змістовності політики української, вона просто. Дуже дякую, пані Ірино. Чи спостерігали народні депутати за тим, як запускали ракету? З кризою, ви знаєте, я хотіла сказати, з кризою людей проблема не тільки в політиці, на превеликий жаль. Абсолютно, так. І це в будь-якій сфері, куди не звернутися, у нас постійно не вистачає, таке враження, що не вистачає людей. Хоча вони є, хоча так. У нас настільки здібні українці, розвинуті, інтелектуально все, але... Те, що Ілон Маск зробив, подивіться, яка величезна там інтелектуальна складова. І чомусь Сполучені Штати Америки розуміють, що власність, вона не тільки те, що матеріалізовано можна там взяти, потримати, це таку власність потрібно захищати. У них досить на високому рівні захист інтелектуальної власності. В той же час, на сьогоднішній день, в Україні, на превеликий жаль, Міністерство економіки, яке є профільним міністерством, зараз повністю на собі, там вони ліквідували службу, яка спеціалізувалася, була служба з питань інтелектуальної власності, вони отримали на себе всі повноваження. Тобто вони ще орган, який здійснює, не тільки виробляє політику в сфері інтелектуальної власності, вони все, що стосувалося раніше цього органу, вони все на себе перебрали. Але у них постійно, я так розумію, розуміння, по-перше, це не в пріоритеті захист саме інтелектуальної складової, а по-друге, якось так вже модно стало, що ми маємо спочатку захистити взагалі власність, а потім будемо там щось про інтелектуальне говорити. Хоча ні, насправді, скільки у нас багато талановитих айтішників тих самих, але чому вони не працюють в Україні? Це не тільки питання привабливості бізнесу, так, там оподаткування і так далі, а питання захисту, в тому числі, їхньої інтелектуальної складової, для того, щоб ніхто потім не вкрав результат їхньої інтелектуальних здібностей, для того, щоб ті патенти, які вони
вони отримують. Вони не вивішувалися на стіни, і це було, знаєте, єдине місце для пристосування, для зручне для патентів. А для того, щоб патентами користувалися, як і розуміли, що це економічна тут складова, що з цього люди заробляють гроші інтелектом своїм. І от мені здається, що не вистачає у нас в державі, і в тому числі в профільному міністерстві, політики, коли буде чітко зрозуміло, що у нас є що захищати і чию інтелектуальну працю захищати. А коли вони це будуть розуміти, напевно, це буде пріоритетом також. А не те, що це, у нас, мабуть, відбувається. Має бути, знаєте, прописане так, стратегії держави розвитку. Це не тільки в стратегії держави, це і в нашому законодавстві. Коли я бачу там під Новий рік новини від Трампа, у нас, де вони кажуть, що Україна може бути позбавлена преференцій торгівельних, які має, тому що через неналежний захист інтелектуальної власності, у мене зразу питання до профільного міністерства, яке я, до речі, їм задаю вже 3 там з чимось роки. А друзі, а коли ж ви почнете цими питаннями займатися? Що вам відповідають? Відповідають, зокрема, от у мене було, я пану Кубі, вона писала звернення, де питала. Ви отримали повноваження, ліквідували один орган, хотіли потім створити новий, якісний, професійний, некорупційний. Що сталося? Чому ви в процесі постійного створення, але навіть законопроекти ще до нас в Верховну Раду не подали? На останнє звернення він мені відповів, що дата подачі – 4 квартал 2017 року. Зараз лютий місяць 2018 року, законопроекту немає. А мені здається, що досить зручно деяким нашим особам в уряді, в тому числі, які отримують повноваження, а за цими повноваженнями ще, наприклад, контроль над деякими державними компаніями, як Укрпатент, додатковий державні підприємства, у них з'являється контроль над цими компаніями, а там оборот коштів певний і так далі, що їм просто невигідно позбавлятися цих повноважень, цього отриманого контролю, і у нас замість того, щоб справді займатися оцією політикою в сфері інтелектуальної власності державною, а вони займаються тим, що проводять круглі столи, чисельні обговорення, знов-таки, з науковцями, навіть не з бізнесом. І от маємо те, що маємо, на жаль. Юрій Левченко. Ну, по-перше, щодо того, що тільки що говорила Вікторія, безперечно, треба робити всі ці кроки щодо захисту інтелектуальної власності. Просто стало питання таке риторичне, чому це не робиться, і ви задавали, і Вікторія сама казала, це не робиться тільки не через те, що вони знають. Все одно чудово знають. Пріоритети в них просто зовсім інші. У нас державний апарат захоплений олігархічною клептократією, мета якої одна – самозбагачення будь-якою ціною. І це будь-які такі нормальні кроки не входять в їхні плани і в їхні потреби. Для чого таким займатися, для чого допомагати комусь іншому розвиватися, якщо ти можеш самозбагатитися? От і вся дуже проста відповідь. І якраз для того, щоб цього не було, от я тут не погоджуюся, хотів би відреагувати на коментар щодо того, що треба, щоб підприємці йшли до влади, там нові підприємці, немає різниці, старі підприємці чи нові підприємці. Справа в тому, що якщо ми подивимося на досвід успішних країн, розвинутих, ми ж казали, ті люди, які щось створили і так далі. Я прошу, тоді просто ви трошки по-іншому висловилися. Ви здебільшого, ви говорили про те, що хто що створив, побудував бізнес і так далі. Ви так говорили. Так от, в цьому контексті, якщо ми подивимося на політику західних країн, успішних так званих демократів, ми побачимо, що 90%, наприклад, відповідних депутатів, так, це професійні політики, це економісти, юристи здебільшого, які почали займатися політичною діяльністю ледь не студентської лави. По одній простій причині. Тому що політика – це так само робота, це так само професія. І коли ти професійний політик, для тебе питання самоствердження, питання того, а чи ти щось досяг в житті, полягає в тому, чи ти щось покращив для суспільства. Як нам зробити, щоб в Україні? А якщо ти підприємець, який пішов в політику, то здебільшого, звісно, є винятки, але здебільшого для тебе питання самоствердження, чи ти збільшив побутковість свого підприємства. Заробити. І коли питання полягає по своє власне підприємство, якщо ми говоримо про інтереси одного підприємство, воно зазвичай не збігається з інтересами в середньому всього суспільства. І тому в розвинутих демократіях ми дуже рідко бачимо в законодавчих органах великі кількості, власне кажучи, підприємців. І тому тут, власне кажучи, я думаю, велика проблема в Україні. У нас зараз в парламенті більшість підприємців. Ми бачимо, як вони і минули, і позаминули. Ми тут трішки так, не зрозуміли, якщо говорити про там приватна державна Ілона Маска, безпечно, це дуже речі такі важливі, те, що відбулося. Насамперед, ви ж виступаєте проти приватизації. Я хотів би відреагувати. І насамперед воно важливо в тому контексті, що справді розроблена можливість використовувати повторно бустери. Багато хто забуває це сказати, але це не питання в розмірі ракети, а питання в тому, що можна використовувати цю ракету повторно. Але
коли ми говоримо про державне-приватне, знов-таки, люди, які кажуть, от подивіться, це доказ приватного, яке... ми якось забуваємо, що насправді SpaceX, компанія Маска, є абсолютно збутковою. І єдина причина, чому так все це розвивається, тому що у нього гарантовані замовлення від уряду Сполучених Штатів Америки. От і все. От і все. Якщо не було б цих гарантованих замовлень, так, то нічого б це не відбувалося. З державних грошей, які держава яка здає. Тому тут теж варто було все ж таки, не маніпулювати цим питанням. І тут просто питання політики, хто де вибирає. І якщо говорити про, наприклад, хто перший посадив людину на місяць, так, то це була не приватна компанія, так, а це була НАСА, державна повністю структура. Тому якби, давайте все ж таки будемо максимально бути інтелектуальними, чесними один перед одним. В цьому плані. Ви не захоплюєтесь Ілоном Маском? Ні, що значить захоплююсь чи не захоплююся? Я глибоко поважаю Ілона Маска як справді величну людину, як величного підприємця, як такого, знаєте, можна сказати, такого винахідця, навіть винахідник, власне кажучи. Так? Я просто говорю про те, що не можна говорити однозначно завжди, що все державне менш ефективне, а все приватне більш ефективне. Так? Візьмемо, наприклад, я один дам приклад по Західній Європі. Так? Одні з найгірших залізниць взагалі в Європі, приватні Великобританії. Одні з найкращих, якщо не найкращі, повністю державні Deutsche Bahn німецькі. І що? Розумієте? Тому якби тут немає такої однозначності. І те, що потрібно спускатися до наших українських реалій і бачити, як працюють державні підприємства. І подивитися, от, і ми ж знаємо, ми ж знаємо разом, що от, Вікторія, як державні... політики, окремі, ну я не перебувала, як окремі політики намагаються бігати і встановлювати спочатку контроль над цими державними підприємствами, який величезний масив корупції в діяльності державних 100%. Підприємств. Так, і от... НАБУ каже, я не перебивала ще раз, НАБУ каже, що більшість їхніх корупційних справ було відкрито саме по державних підприємствах. Так. І тому нам треба говорити і роз'яснювати це людям. І говорити, що приватизація – це не тільки елемент там отримання якоїсь доповнення доходної частини бюджету. Ні, це не один з пріоритетів. Це не тільки пріоритет залучення справжнього інвестора. Це і в тому числі елемент боротьби з корупцією. Дуже, тому так, що постійно змінюється влада і постійно змінюються політики, які контролюють діяльність державних підприємств. Так от, державні підприємства збитково. Я не перебувала. Ви просто повторюєтесь. Так, Юрій, ви не є ведучим цієї програми. Давайте я вас поберу. Будь ласка, пані Вікторія, ви завершили? Ми вас почули. Я чому змушений так буду вирівати? Тому що це величезна маніпуляція. Ви мене з кимось плутаєте, Вікторія. Я якраз... Тут ідеологічна відмінність між мною і вами, і іншими людьми, які голосували за цей закон. Я погоджуюсь, що в державних підприємствах є маса корупції. От тільки я вважаю, що з цією корупцією треба боротися шляхом зміни принципів керування державними підприємствами, а не шляхом розпродажу державних підприємств. Тому що розпродаж державних підприємств прибуткових, це знаєте, коли у вас болить пальчик, замість того, щоб його лікувати, ви руку відрубовуєте. Або я коли у вас курка золоті яйця несе, замість того, щоб далі бати, то ви цю курку на суд пускаєте. Тому отут питання ідеологічної розбіжності. Розумієте? От це ваша думка. Дякую, почули. А мені цікаво почути експертів з приводу приватизації. Чи потрібно приватизовувати державне майно, що закон нам дав свободу? У вас ремарка була по відповіді. Ремарка щодо західних демократій, якщо можна. Я просто хочу заперечити ці дійсно маніпуляції, які ви зараз застосовуєте. Ви правильно єдине сказали, що в західних демократіях дійсно є професійні політики. Але професійні політики починаються з професійних політичних традицій, яких в Україні абсолютно відсутні. За 26 років політичні еліти довели до того, що ми зараз всі маємо. У нас еліти ніякої не було. У нас була псевдоеліта, яка тільки розробувала. Ніколи у нас політичної еліти не було. Називайте як хочете. Ні, це важлива різниця. Ні, це велика різниця, тому що еліта – це щось добре, а це псевдоеліта. Люди, які мали вплив на рішення в країні. Це є еліта. Псевдо, не псевдо – це еліта. Ні, це може ще бути окупанти теж. Так ось тому, на тій мінусовій відмітці, якій ми знаходимося, у нас нема не еліти, не традицій, то мають взяти в руки. Хто? Люди, які стали успішними в своїх галузях. То у нас зараз в Верховній Раді більшість депутатів успішні в своїх галузях. Так, у нас президент успішний в концепшенері. Але так, ну, то чекаємо. От, власне, що у нас країна? Але застосовувати традиційну маніпуляцію свободи. Це не правда, це правда, не маніпуляція. Дякую, Тарас Чорновіл. Суспільної думки в галузях не тільки бізнесових,
Розумієте? Ну, бо я можу розпочали масово-ранних аполітичних. Знаєте, дивіться так. От це дуже теж маніпуляція така цікава. Ну, просто це вже набридло. Всі, хто, ну, набридло, давайте просто говорити по факту. Всі, хто на Майдані, зокрема, говорили про те, що давайте без політичних паперів, давайте взагалі тільки громадське суспільство. Якимось чином, ні, не по свободу зараз, абсолютно. Ну, це не треба мені постійно по свободу згадувати. Я вам кажу про історичні реалії. Всі, які про це розказували, зараз більш, ну, 90% з них, зараз народні депутати, так? І, зокрема, голосують за всі ці антинародні речі. То чому ж ви тоді кажете, що це не відбувається? Абсолютно згодна. То бачите, відбувається. Але тільки чомусь не дає результатів відповідних, розумієте? Але відбувається в тому, що ви абсолютно повторюєте ті ж самі помилки, всі ви. Хто всі ви? Я виконавчу владу ніколи не мав абсолютно. Ті, хто зараз в Верховній Раді, вибачте, що я узагальнюю. Немає колективної відповідальності. Тарас Чорновіл, ви погоджуєтеся з тим, що в Україні ніколи не було політичної еліти? Знаєте, в мене перша освіта біологічна. І тому я вас помирю. Є таке поняття, як, скажімо, елітні породи свиней. Тому як ви це назвете, не має значення. Основне суть, сама суть цього явища. І що таке еліта? Ну, еліта – це не тільки професіоналізм, тому що професіоналізм – це ще не все. Без нього, мабуть, еліти не буде. Але з ним тільки ні. Еліта – це там вже, де починається моральність. І коли ми згадуємо про той самий молитовний сніданок, куди з України поїхали, як на ярмарок марнославства, вибачте, знову за це слово, жлоби, з того боку, в США, поїхали люди, які половини своїх статків, будучи приватними бізнесменами, вкладають в різні доброчинні проекти, різне меценатство. Вони інакше не можуть. Вони вважають, що інакше неможливо. Це, по-моєму, той же самий Білл Гейтс, який сказав, що от я запустив вже корпорацію, там вона має якісь велетенські кошти, але ті фінансові ресурси, які є, моїм нащадкам, безпосередньо моїм, вистачить там 1% від них, щоб жити приспівуючи. А 99% хай іде на добрі справи. Оце вже є еліта. От коли в нас почнуть мислити, хоча б приблизно такими категоріями, ми зможемо сказати, що це десь еліта з великої букви. Все решта, ну, це є управлінська еліта, то, що ми, ще раз кажу, є елітні породи свиней, тому, як ви не назвете, це не матиме значення. Тепер дуже коротка одна річ. Чому я вважаю, що і ті ж самі державні підприємства, то, що розрахунок на те, що от ми щось поміняємо, і воно стане все прекрасно, я в це не вірю. По одній єдиній причині. Зараз я знову дістану, мабуть, по всіх соцмережах велетенське обурення, але в нас є велетенська піраміда усвідомлення толерантності до корупції. Самі корупціонери, які з цього отримують вигоду, вони тільки маленька верхівочка. Насправді, давайте перейдемо вже не до того, що є формальна корупція, а теж саме хабарництво. Тому що більшість населення України корупцію вважають хабарі. Хоча насправді це трошки різна сфера злочинності, в тому числі відповідальності інших правоохоронних органів. Але коли ти маєш заплатити штраф, зараз буде 3400, наскільки я розумію, штраф за перевищення швидкості, а тобі кажуть, заплати 300 гривень і в кишеню, та ти сам будеш молити того поліцейського, що він тебе взяв 300 гривень. Німець не буде молити. Німець, навіть якщо він буде знати, що йому за це не буде кримінальної відповідальності, він розуміє, що він порушив, він має заплатити. Тому тобто ми самі робимо запит на корупцію. І коли ми говоримо про державні підприємства, коли ми говоримо про дуже багатьох людей в силових структурах, одну зробили зачистку. Дійсно зробили непогану зачистку. Багатьох звільнили, посадили, ну я ж не прибував. І прийшли ніби нові. Знову тиждень, два-три, починається абсолютно те саме. Ще одна зачистка. Так от в чому проблема? Змінюємо. Не прийшли, немає ніяких нових. Вони нові в нас є? Тому що нема поки що звідки брати. Тому що все починається з самого низу. Якщо знизу... Влада, це найкраще з нас. Господи, я згадаю одну маленьку річ. Як мене, на превеликий жаль, це є гарна фраза, але на превеликий жаль, не завжди саме так. От мене колись, я пригадую, дуже там проклинали за якісь там різні події в політиці, а потім одна людина, яка дуже багато проклинала, в приватній розмові сказала: «Слухай, от ти там побував, і ти звідти навіть там мільйон доларів від них не витягнув. Та будь ти проклятий, я би там знав, як це використати, а ти ні». Людина страшенно принципова, у Львові вона числиться одним там зірцевих там принципових людей. Насправді дуже багато людей ненавидять владу не через те, що влада корумпована і погана, а через те, що це вони у нас, а не ми в них. І оце є проблема, це є виховання в суспільстві. Це починається зі школи, це починається з усього. І тому робити якісь дії, які наверху, їх все одно треба. І антикорупційний суд треба, хоча він цього не виправить. І тих суддів потім судити треба буде самих антикорупційних, тому що вони теж будуть скурлюватися і інших. Але
все одно треба зрозуміти, що треба починати з бази. Тому що на зміну нинішнім корупціонерам прийдуть ті, хто толерантно ставляться до корупції і ненавидять її через те, що ця корупція не наша, а їхня. Або б наша, або б добре. Знаєте, люди, які люблять звинувачувати все не владу, а люблять звинувачувати народ, часто використовують таку фразу. Чисто там, де не смітять, а не там, де прибирають. Так? Так хочу сказати, що це тотальна маячня. І це весь принцип маячня. Так, от, я, наприклад, вчився в Німеччині, так? 2 роки магістратуру закінчив. Можу сказати, ну, згадувалась Німеччина, так? Можу сказати, що там, де в Німеччині є якісь масові заходи і немає смітників, так само купа сміття, як і у нас, може навіть ще більше. І абсолютно оце все розкази про те, що у нас не такі люди, а от там десь якісь кращі люди, це все маячня. І єдина проблема нашої України полягає в тому, що через наше 300 років колоніальної історії, що ми були колонією, так? Через оці всі величезні проблеми нашої країни, в тому числі питання в Голодоморі, так? В тому числі питання в багатьох інших моментах, ми, на жаль, зараз ще не навчилися, як народ загалом, обирати собі нормальну владу. Ми навчилися скидати узурпаторів. Скинули одного, другого, скинемо і цього, третього теж узурпатора. Але обирати собі нормальну владу, поки що більшість людей, більшість, не всі, але більшість не вчилися. Люди подають за 200 гривень свій голос, так? Люди за лавочку під під'їздом голосують, коли якийсь депутат вставив вікна в школі сусідній, вони за нього проголосують. Так, так, але цікавитись, альтернативи. А альтернатива маса. Просто треба цікавитись не хто, що під під'їздом поставить, а треба цікавитись хто, як проголосував у Верховній Раді. От тоді, власне кажучи, що щось змінилося в Києві. У нас кілька хвилин лишається до кінця ефіру. Я б хотіла, щоб коротенько, по суті, кожен з вас підсумував, що нам із тим всім робити, що ми сьогодні артикулювали, і всі тут висловлювалися, обурювалися, і з Верховною Радою, яка не діє, і з псевдоелітою, яка зараз є. Як нам це змінити в країні? Будь ласка, перше, крім загального виховання, яке потрібно суспільству, його треба вирощувати, ми маємо вирощувати свою еліту, але момент другий, треба приймати дуже кілька чітких, точкових законодавчих ініціатив. По депутатах, які не працюють, ну проведіть, є певні зміни, я вже їх сам кілька разів пропонував в Верховній Раді, в тому числі зміна до Конституції, неналежне виконання там прогули і недостатня кількість голосувань, умовно кажучи, є підставою для припинення депутатських повноважень. Дотиснути має суспільство, так як дотиснули проти кнопкодавства, яке сьогодні до мінімуму зведено, так само. Тобто є точкові речі, які треба відпрацювати. Оцих кілька точкових речей, вони зроблять більш-менш адекватну картину на певний період, але це буде тільки частина роботи, тільки буде верхівка айсберга, тому що все знизу, воно має вирощуватися років 100. Але 100 років ми чекати не можемо, і тому ми маємо на верхівці робити терміновий ремонт. Нехай це навіть фасадний в чомусь ремонт, але його треба робити вже. Оці кардинальні певні зміни, точкові, їх треба робити вже. Які зміни? Ну, для депутатів дуже конкретна зміна. Я колись пропонував, депутат має бути прив'язаний не до дня, коли він в залі, а до голосувань. Ти маєш 3 кнопки, ти можеш голосувати проти. Ніхто не має тебе права примушувати голосувати за, якщо ти проти, але ти маєш проголосувати за всі без винятку питання, які були поставлені. За кожну поправку проти, утримався, як завгодно. І 10, моя була пропозиція, 10 пропущених голосувань без поважної причини за день вважається автоматично прогулом. Навіть якщо ти виступав, доповідав законопроекти. 10 прогуляних голосувань за сесію, 10 таких прогуляних днів за сесію таким чином, підстава для припинення депутатських повноважень. Це була моя пропозиція. Це кардинально змінить ситуацію в Верховній Раді. Зміни до закону, до Конституції про депутатську недоторканність кардинально змінять деякі, ну не кардинально, але суттєво змінять для наступної вже Верховної Ради. Тому отакі речі по цьому. По судовій гілці теж є свої речі. Тобто, от конкретні зараз є за заходи, одні каральні, другі навпаки. Другі, як по децентралізації, вони, скажімо, на позитив грають. Але їх треба зараз вибирати, тому що Росія це по всьому важко. Треба робити все. А оці речі треба обов'язково зробити. І проти них, зверніть увагу, найбільше спротив. Які законопроекти в Верховній Раді найглухіше лежать і найважче проходять? Реформа парламенту. От. Дякую, Ірина Сірова. Я би закликала всіх на своєму рівні, на рівні своїх дискусій, пояснювати людям про таку необхідність, як відповідальність. Не колективну, не загальну, а про власну відповідальність за власне життя, за власну країну, за власний будинок, двір і так далі. Бо наша головна біда – це патерналізм, наша народна біда. Поясніть. Це перекладування власної відповідальності за своє життя на когось. І це завжди порочували у нас політики і продукували. У нас завжди всі погані – космос, Америка, Росія, чи хтось ще там, чи олігархи, дуже улюблений зараз термін. Всі погані. І всі вони винні, тому що у тебе тут от
погано живеться. Тому ключове, якщо людина буде громадянин, звичайний, на першій ланці, буде розуміти, що він має право вимагати і має обов'язок відповідати, де його права закінчуються там, де починаються права іншого, як в Америці першопричинний цей принцип, то тоді вже все зміниться. То й до влади будуть інші приходити. Тому що породженням влади є народ. І тут я не хочу сперечатися з цього приводу, але влада не присилається з космоса. То, що ми маємо зараз в владних кабінетах, це породження того, хто ми є по суті. І відзеркалення. І ми маємо, відзеркалення, абсолютно. І ми маємо змінюватися, взяти відповідальність за своє життя. Ну, на глобальному, якщо так взяти рівні. Дякую вам. Дякую. Панове, по кілька хвилин, будь ласка. Вікторія Пташник, давайте з вами спочатку. Я думаю, що наразі ми маємо зосередитися над тим, щоб закласти законодавчі основи для того, щоб кожне наступне скликання парламенту ставало кращим. Я погоджуюся з тим, що необхідні зміни до Конституції в частині депутатської недоторканності, бо депутатський мандат є дуже привабливим наразі, а він має стати не таким привабливим. Чому до нього так не його треба всі ховатися? Тому що на сьогоднішній день він дозволяє не проводити обшуки, не затримувати осіб, поки не буде надана згода Верховної Ради на це. І це механізм, який ускладнює дійсно притягнення до кримінальної відповідальності тих, які вчиняють злочини. Тому, звісно, це має бути пріоритетом. Крім того, зміна виборчих правил. Зміна голосування за виборчий кодекс. Гройсман на цьому тижні сказав про те, що треба міняти виборчу систему. Тільки, цей парламент зможе її змінити? Ви знаєте, я не думаю, що це питання уряду і прем'єр-міністра, зміна виборчих правил. Але ми, принаймні, об'єдналися народними депутатами, де ми закликаємо зараз створити профільний комітет, робочу групу, для того, щоб всі ті поправки, які були подані, якраз були розглянуті, і конкретна версія законопроекту вже виборчого кодексу була внесена на комітет для голосування, щоб принаймні не стопорити цей процес в комітеті. Я дуже сподіваюся, що профільний комітет відреагує. Я так само виступаю за заборону політичної реклами, тому що я розумію, що більшість популярних каналів, які українці дивляться, вони належать тим чи іншим олігархам, які продають потім замість ефірного часу місця в своєму списку, фактично вставляють своїх депутатів і так далі, і так далі. Від цього представлені в парламенті. Від цього потрібно відмовлятися. Я, в свою чергу, незважаючи на те, що я не входжу до жодної фракції, будучи позафракційним депутатом, маю трошки менше прав, я вважаю, все тим не менш, що абсолютно кожен народний депутат в більшій чи меншій мірі несе відповідальність, бо у нього є повноваження. І цими повноваженнями треба користуватися. І я вважаю, що навіть позафракційний народний депутат інколи може змінити повністю хід правил і хід цієї гри. І чомусь запобігти, ще якісь законодавчі ініціативи приймати. Принаймні, мої законодавчі ініціативи деякі вже стали законами. А ті, хто цього не розуміють, я вважаю, що якщо ти не хочеш нести цю відповідальність, не розумієш, то, напевно, не зараз. Є право на складання депутатського мандату, і, напевно, більш ефективним, більш професійним ти можеш бути в якійсь іншій Дякую сфері. Вам, Юрій Левченко. Тут було сказано, що влада діюча є якимось відзеркаленням народу чи щось таке, так? Не так? Ні, це не так. Справа в тому, що діюча влада, як і минула, як і позаминула, є не відзеркаленням народу, тому що у нас народ чудовий, у нас працелюбні люди, освічені, розумні, люди, які пашуть важко і заробляють, знаєте, копійки на хлібину, що своїх дітей вдягнути і в школу відправити. Проблема тільки полягає в тому, що через нашу історію і через те, що у нас тільки 25 років хоч такої-сякої якоїсь псевдодемократії, на жаль, більшість людей у нас не цінують своє право голосу. Отут проблема. І люди, коли вони ставлять галочку в бюлетені перед тим, замість того, щоб поцікавитись, як той чи інший депутат чи партія голосує в Верховній Раді, замість того, щоб поцікавитись, у кого що в деклараціях написано, так, люди дивляться на бігборд, люди голосують за лавочки під під'їздом, люди голосують за якісь ставлені вікна в школі, хтось за 200 гривень голосує, хтось взагалі не приходить на вибори, так, аргументуючи за тим, що всі однакові, немає шансу ходити, ми ж нічого не змінимо. Так от в цьому проблема, що у нас, на жаль, більшість людей не цінують своє право голосу. Так от, коли більшість людей почнуть цінувати своє право голосу, так? І почну справді шукати цих кращих, а цих кращих є десятки тисяч в країні, які могли би замінити сьогоднішню цю олігархічну клептократію. Так? Тоді у нас влада і стане відзеркаленням народу, і тоді
у нас в країні щось, власне кажучи, зміниться. І я вважаю, що будь-які нормальні політики, громадські активісти мають робити все можливе, щоб це людям пояснювати, що люди починали цінувати своє право голосу. Юрій Левченко і Вікторія Пташник, народні депутати України, були сьогодні з нами. Дякую. І експертне середовище було представлено Іриною Сіровою, політичним експертом, і Тарасом Чорноволом, політичний аналітик. Дякую вам, панове, що завітали. Це була програма «Київ Лайв». Ми говорили про те, чим жив цей тиждень, чим жила Україна і світ. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся.